12 серпня, субота, традиційно в ефірі телерадіокомпанії, черговий випуск «Жасмін Інформ». В студії Анжела Гушан. Вітаю вас. В районі підводять перші підсумки жнивної кампанії. Процес об'єднання територіальних громад на Жашківщині стартував. Маємо уже успішні результати. Жашківщина знову відряджала своїх бійців у зону проведення антитерористичної операції. Завершення оздоровчої кампанії школярів. Остання табірна зміна відпочивальників прощалася із позаміським сезонним дитячим оздоровчим закладом «Джерельце». Липня в Жашківському районі стартувала жнивна кампанія. Розпочалися жнива із обмолоту озимих пшениці та ячменю. На полях району працювало 75 комбайнів, в тому числі 58 високопродуктивних. Станом на 11 серпня на Жашківщині зібрано ранніх зернових на площі 20 300 гектарів. Це 99% від посіяного. Намолочено майже 800 тисяч тонн зерна. З кожного гектара отримано до 40 центнерів збіжжя. Найкращих показників зі збирання врожаю ранніх зернових досягли такі господарства, як приватне урядне підприємство «Соколівка», що в селі Соколівка, керівник Володимир Косенюк, яке отримало 62 центнера з гектара на площі близько 870 гектарів, та приватне сільськогосподарське підприємство «Добробут», село Тинівка, керівник Василь Присяжнюк, яке отримало по 49 центнерів з гектара ранніх зернових на площі 320 гектарів. Поряд із проведенням жнив сільськогосподарські товаровиробники проводять і інші види робіт. Зокрема, підготовка ґрунту до посіву озимих та догляд за посівами просапних культур. Також ведеться заготівля кормів для тваринництва. Приміром, силосу 1500 тонн. Цей результат належить господарству, яке цьогоріч першим в районі взялося силосувати кукурудзу. Мова йде про агрофірму «Злагода». Для гарантованого отримання силосу високої якості необхідно дотримуватися усіх технологічних процесів, визначати оптимальну фазу росту злакових, коли вони мають найвищу поживну цінність, та враховувати ще масу тонкощів і премудрощів. І робити це потрібно в максимально короткі строки, наголошує агроном дільниці агрофірми «Злагода» у селі Сорокотяга Петро Цибульський, котрий має майже 10-річний досвід роботи в сільському господарстві. Проводимо заготовку силосу в селі Сорокотяга. Зараз це вже другий день. Проводимо уборку новою технікою John Deere, фірми John Deere, яка дозволяє за дуже короткий і дуже якісно провести цю уборку, яму. Як відомо, треба закладати хоча б 1000 тонн. В сутки тоді воно виходить найвищої якості силос, і це дозволяє зробити цей силосний комбайн. Подріднення теж відмінне, все наче, і кукуруза в цьому році силосна дає врожайність таку гарну, середню, не дуже аж високу, але і, так сказати, гріх жалуватись, доволі 450 центнерів з гектара з цього поля, думаю, що буде отримано. Завдяки чому ви отримали такі результати врожайності? Ну, весь технологічний процес по вирощенні кукурузи на силос був дотриманий, внесені необхідна кількість добрив. Ну і кількість опадів не була аж надто велика, але все-таки була достатня для того, щоб отримати чиста кукуруза, захищена від бур'янів. Все зроблено було необхідне для того, щоб отримати цей урожай. Повинен бути комплексний підхід, все це і удобрення, і обробіток ґрунту, і підбір гібриду, який в даній ситуації може вимоги твої виконати. Все це комплексно вирішується питання кожному випадку окремо, для кожного поля, для кожного завдання, чи це силос, чи це на зерно кукуруза. Тут все вирішується індивідуально по кожному питанню. Агрофірма «Злагода» – одне з небагатьох сільгоспідприємств, котре взяло на себе відповідальність зберегти молочне скотарство в селі. Більше того, керівництво агрофірми бачить у тваринництві перспективу. Ми в суботу завершили обмолот ранніх зернових культур, закінчився в нас перший етап жнивування і ми приступили до другого, тому що не менш важливим у нашому виробництві є заготівля кормів для тваринництва і саме силосування. Тому що цей вид роботи потребує дуже в короткі терміни, нам треба це зробити для того, щоб отримати кінцевий продукт, тобто силос. І сьогодні ви бачите, що в нас працює комбайн,
високопродуктивний, новий, який закуплений в цьому році. Достатньо техніки ми маємо для того, щоб виконати ці свої завдання. І я думаю, що наше тваринництво буде повністю забезпечене кормами. Тому що ми вже з весни почали заготовляти сіно, вже два укоси сіна ми взяли, зараз третій раз будемо косити. Заготовлено соломи в достатній кількості, концентровані корма засипані і зараз заготовляємо силос. На силосі в нас задіяний один комбайн, одвозить 12 машин, люди працюють злагоджено, організовано, ми працюємо світловий день, працівники відповідально відносяться до своєї роботи і таким чином робота буде проведена вчасно, якісно. Тваринництво в нас розміщене в селі Сорокотяга, в нас більше 400 голів великої рогатої худоби, з них 215 корів, але на сьогоднішній день у нас проходить масштабна реконструкція, можна сказати, тваринницьких приміщень, де ми переходимо на новітні технології і утримання стада, і годівлі. Плани маємо такі, що в селі Сорокотяга буде не менше 750 голів худоби, із них 500 корів має бути. Окремі населені пункти Жашківського району визначилися та вирішили об'єднуватися. Як уже повідомлялося раніше, місто та села Хвільшанка, Литвинівка, Скибин і Марійка прагнуть утворити міську об'єднану громаду із центром у Жашкові. Днями депутати міськради уже прийняли відповідний проект рішення. А громади сіл Соколівка, Острожане, Конела та Конельські хутори, котрі планують укрупнитися із центром Соколівці, уже отримали експертний висновок Черкаської облдержадміністрації на відповідність проекту рішення щодо об'єднання Конституції та закону України. А Бузівська сільська громада запропонувала об'єднатися 8 селам Жашківського району та 3 Монастирищенського. Позитивну відповідь бузівчани отримали тільки від жителів Зеленого Рогу. Наразі вони чекають результатів експертизи проекту рішення від Черкаської облдержадміністрації. Жашківщина знову відряджає героїв на захист батьківщини. 8 серпня, відповідно до розпорядження начальника Генерального штабу Збройних сил України, 9 військовослужбовців Жашківської військової частини відправилися до бойових частин сухопутних військ Збройних сил України з метою виконання службових бойових завдань в районі проведення антитерористичної операції. Згідно розпорядження начальника Генерального штабу Збройних сил України від 17.07.18 року номер 321, 904 військовослужбовці нашої військової частини відряджаються до бойових частин сухопутних військ Збройних сил України з метою виконання службових бойових завдань в районі проведення АТО. А саме старшина Ніколенко, старший сержант Малеєв, сержант Ванцеровський, молодший сержант Снопко, молодший сержант Музика, старший солдат Сокур, солдат Загородній, солдат Рижук, солдат Щепель. Будьте гідними, будьте сильними, будьте сміливими. Пам'ятайте про тих, хто знаходиться за вашими спинами, хто вас любить, хто на вас сподівається. Честь та повага вам, справжні захисники своєї вітчизни. З вами Україна! Слава Україні! Героям слава! Для багатьох із вас таке відрядження вже не вперше, тому ви добре розумієте важливість бойового духу і бойового настрою, принесеного на передову. Ви – наша опора, опора нашої держави. У ваших сильних руках захист наших домівок, захист нашої Жашківщини, захист нашої України. Ми пишаємося, що в нашій українській армії є такі мужні, сильні воїни, герої, можна назвати, такі як ви. Дозвольте, як батька двох синів, які були в зоні АТО, так само тестя, мого зять, який прийшов в зоні АТО, привітати вас, це не свято, але це відрядженням цим, побажати вам щастя, здоров'я, як я всім бажав. Я вам бажаю, щоб ви служили при штабі і головне на кухні, щоб було затишок і тепло. Це саме головне для вас. Не треба лізти, куди не потрібно. Ну, таке вам щастя, здоров'я і всього найкращого. Повертайтеся живими і здоровими. Серед численних гостей, що прибули на захід, аби підтримати наших бійців, зі щирим напутнім словом звернувся до військовослужбовців і міський голова Ігор Цибровський. Хвилююча сьогодні хвилина. Чому? Коли людина народжується, вона робить кроки по життю. Часто такі вальяжні, слабкі, там крокує. Але наступає момент в житті кожної людини, коли їй треба зробити
важливий і навіть надважливий крок. Це може бути різне, спрямованість, різна тематика. Але найвищий і саме той надважливий крок, коли людина захищає суспільство. Для того, щоб жили благополучно батьки, діти, ось які сьогодні стоять. І, до речі, заради них, заради цього майбутнього, ви сьогодні вдягнули військову форму, взяли зброю до рук, щоб не нападати, а тільки захищати те, що сьогодні в нас є, те, що залишили нам батьки. І тому ви робите, ті, хто сьогодні йде в зону АТО, ті, хто ще піде в майбутньому, ви робите надважливий крок. Я щиро бажаю вам, щоб вам вистачило мужності, вистачило мудрості, швидкості прийняття рішень, натхнення, наснаги, всіх тих якостей, які б найперше зберегли вам життя, які дали вам змогу отримати перемогу у цьому протистоянні. Я щиро бажаю, щоб ви, надіючись на Господа Бога, на Всевишні сили, все рівно самі, як кажуть, на Бога надійся, сам не плаша. Шановні військовослужбовці, сили духу вам. І отак, як сьогодні вас проводжають всі тут присутні посмішками, я щиро хочу, щоб ми зустріли вас всіх у повному складі. Всі ці, які йдете сьогодні, 9 чоловік, ми вас зустріли, накрили стіл, привітали і були раді тому, що ви здобули для нас перемогу. Не лише словами підтримали наших героїв перед нелегким та відповідальним відрядженням. Так, заступник голови Жашківської райдержадміністрації Таїсія Федоренко за стійкість, мужність і відвагу, проявлені у захисті незалежності та територіальної цілісності України, вручила учасникам АТО спільні подяки районної державної адміністрації та районної ради. А військовий капелан Жашківського району, священник Тарас Левицький, спільно з ієреєм Віталієм Большаком, благословили та освятили свячаною водою військовослужбовців. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Бажаю вам всім піти і вернутися здоровими. Пам'ятайте, що би там не сталося, у вас вдома є сім'ї, у вас вдома є діти, у вас вдома є рідні, які на вас чекають. От. І тому найбільша радість для нас, коли ми зустрінемо всіх вас живими і здоровими. Нехай Господь благословляє кожного з вас і нас усіх разом наближує до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава! На них чекає чимало випробувань. На них покладена висока відповідальність. Вони ризикують найдорожчим здоров'ям та життям заради нас із вами. Глибока шана і низький уклін усім учасникам бойових дій. Повертайтеся живими та здоровими. Слава героям! Ще вчора, здавалося б, у передчутті довгоочікуваних відпусток, приємного відпочинку десь на природі чи на березі теплого ласкавого моря, ми мріяли про літо. Та не встигли зогледітися, як довгождана пора стрімко добігає кінця. Добігла у районі кінця і оздоровча кампанія дітей та учнівської молоді. Днями відбулося закриття останньої табірної зміни у районному дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Джерельце». Друзі вас,
Це святовий і чудовий час. Дорогі гостей, батьків, у рідний дім до нас. Ой, це гуси пан Кунчика забив на печиво. Бабусі та гусі, почекайте. Дітей не можна їсти. Для цього є їдальня, який дуже смачно готують. Ти спочатку мені скажи, дитину, куди ж ми оце попали? Це табір, бабусю. Табір? Та невже тут в ясні? Та ні, що ти, бабуля? Це дитячий табір відпочинку джерельця. Ой, знаю я ці табори. Сидите тут за колючою проволокою. Помираєте з нуди. Ні, ми веселі та завзяті. Хочете, ми вас розвеселимо? Хочемо. Цієї п'ятниці, 11 серпня, відбулася святкова лінійка, присвячена закриттю позаміського сезону дитячого оздоровчого закладу «Джерельце», що функціонує у селі Сорокотяга. Для багатьох юних жителів табору цей день відзначився і радістю, і смутком, адже вони на цілий рік, а можливо і більше, прощаються з місцем, де провели незабутні 3 тижні літнього відпочинку. Я тут була 21 день в таборі. І тут було весело. Ми гуляли на стадіонах, гуляли в футбол, таке все. Як тобі, сподобалося чи не сподобалося? Раніше ти була в подібних таборах? Сподобалось. Я була в цьому самому таборі 4 роки підряд, це 4-й рік. І чим тобі тут подобається? Чому ти постійно сюди повертаєшся? Тим, що тут є з ким гуляти, друзів можна знайти нових, з різних міст, сел, і тут цікаво. 3-й рік вже в цьому таборі, мені дуже подобається в цьому таборі, мені здається, що це найкращий табір в всьому світі. А чим він кращий? Розкажи. Тут дуже багато, кожен день якийсь новий. Наприклад, ми вчора їздили в золотий фазан. Знайшли нових багато всяких звірів і фотографій багато було. Угу. А чим ще займалися? Що ще такого цікавого, веселого, якісь, пригадай такі цікаві події? Недавно був день індіанця. Ми шукали дерево, цукеркове дерево. Ну, і ми розмальовували хлопцям спину, і в кого був кращий малюнок. Як відкриття першої табірної зміни, так і закриття останньої у таборі «Джерельце» події завжди значущі, а отже і відзначаються на належному рівні. Без святкової концертної програми не обійшлося і цьогоріч. По завершенню урочистої лінійки з нагоди закриття позаміського сезону дитячого оздоровчого закладу у Сорокотяському сільському будинку культури відбувся святковий концерт, підготовлений педагогічним колективом табору та самими відпочивальниками. У таборі ми поєднували відпочинок, працю, спорт з пізнавальною, естетичною, оздоровчою діяльністю. Нам хотілося, щоб вам, діти, було цікаво, і таборне життя ви згадували тільки з посмішкою. Я думаю, що нам це вдалося. Дорогі батьки, хочу від себе особисто подякувати і сказати, що нам дуже пощастило, бо до нас приїхали добрі, виховані, щирі діти. І з ними було приємно і легко працювати. Мені приємно й те, що сьогодні присутні всі ті, хто багато доклав зусиль, щоб ви виросли та раділи життю, зміцнювали свої крила, гордо розправляючи їх для польоту. У таборі був підібраний гарний педагогічний колектив. Вони знали, що батьки доручили їм найдорожчий скарб своїх діток. З'єднай нас, веселко, понеси нас хутренько у човні, у човні. Дай послідні пристрійні, не з тобою ми одні, не з тобою ми одні. Ось я в твоїх руках весна квітка, ось я така далека і близька. Ось я, яка і зрі до тебе прийшла,
цьогорічну роботу позаміського сезону дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» розповів у своєму інтерв'ю начальник відділу освіти Жашківської райдержадміністрації Віталій Бродовенко. На даний час в таборі «Джерельця» в цьому році відпочили і оздоровилися 140 дітей. Це на 20 дітей більше, ніж минулий рік. Тобто збільшилось на 10 дітей одна табірна зміна. В першу чергу на оздоровлення позаміський табір «Джерельця» приймалися категорійні діти. Це з малозабезпечених сімей, діти атовців, діти з обдарованих, обдаровані діти, які показали високий рівень знань в навчанні, в спорті. І якщо залишалися місця, приймали вже всіх інших бажаючих. Досвідчені педагоги і молоді педагоги тут займалися з дітьми. Дітям цікаво харчування, різноманітне, смачне. Часто спілкувався з дітьми, дітям подобалося в таборі. Крім того, у своєму інтерв'ю телерадіокомпанії «Жасмін» головний освітянин району коротко підвів підсумки цьогорічної оздоровчої кампанії дітей та шкільної молоді. Під егідою відділу освіти при кожній школі працювали пришкільні літні табори, які закінчили свої зміни у червні місяці. Це табори денного перебування, там були і мовні табори різного типу, наприклад, у Жашківській спеціалізованій школі номер 1 та Соколівському НВК були мовні табори, такі як по програмі GoCamp, були волонтери, нашу першу школу відвідав посол Канади, а в Соколівську школу два волонтера, один по програмі «Корпус Мира» і інший волонтер по програмі GoCamp. Також були табори праці відпочинку і оздоровчі та пришкільні табори. А постійно перебування в нас лише один – це табір «Джерельця». В принципі, на даний момент він повністю задовольняє потребу нашого району в оздоровленні. А наразі це все. Сьогоднішній випуск «Жасмін Інформ» ви, шановні глядачі, маєте змогу переглянути повторі у понеділок о 9 ранку та о 19.30 в вечірньому ефірі, а також на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Залишайтеся з телерадіокомпанії «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре!